Вітаю в ефірі першого міського інтерв'ю дня. У студії працює Владислав Новіков. Сьогодні будемо говорити про підсумки фестивалю «Новорічні дива 2019». Говорити про це будемо з нашим гостем. Сьогодні це начальник відділу освіти Саксаганського району Андрій Іванов. Доброго вечора. Доброго вечора, Владислав. Розкажіть, будь ласка, що це така за подія, як вона формується і що це взагалі було? Ну, я хотів подякувати за те, що запросили. Тому що якось попередні два роки було вашого каналу, але сьогодні, тому що дійсно це подія. Подія для Саксанського району. Спасибі, що завітали. Да. Новорічні дива 2019 – це фестиваль, підведені підсумки фестивалю, який тривав 30 днів. Угу. Рівно 30 днів, 17 грудня він розпочався. Сьогодні на 30-й день ми підводили підсумки новорічних свят. Угу. Започаткували цей фестиваль, це вже четвертий фестиваль, який проводиться. Він проводиться саме серед закладів освіти району, дошкільних, позашкільних навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів. І є ряд напрямків, за яких проходиться конкурсна програма. Це і найкраща мультиплікація, це найкраще прикрашення закладу, це найкраще свято в закладі, це найкраще свято біля Ялинкового містечка і інші ті напрямки, за якими оцінювалися заклади. Ну, про номінації ще поговоримо, а от цікаво, як все робиться, яка організація цього свята, що відбувається при кінці 30-го дня і що на протязі цих 30 днів відбувається? Протягом цих 30 днів кожен заклад планує собі якісь заходи. І чому виникла ця ідея проведення цього фестивалю? Тому що ми провели аналіз, побачили, що, ну, якщо, наприклад, цей рік це близько 1000 заходів по Саксанському району освітян. Я далі буду говорити про інші напрямки. Мені дозволили сьогодні про культуру говорити, про спорт. І побачили про те, що люди працюють і хотіли себе оцінити. Такий фестиваль, він був міський, він вже давно проводиться. Трохи іншу має назву, трохи там десь інший підхід. Вони всі оцінюють напрямки роботи. А в Саксанському районі ми саме серед закладів освіти, саме відділ освіти започаткував цей фестиваль. Тому що треба відзначити людей. Величезна робота проводиться, і це працюють, і батьки працюють, і працюють, звісно, керівники навчальних закладів, і спонсори, про яких ми також, я думаю, встигнемо, поговоримо. І хочеться їм подякувати. Подякувати за ту дійсно сказку, тому що новорічний диван, ми таку назву придумали, тому що ми опитали, всі у вас, і кожен розуміє, що таке Новий рік, що таке Різдво, всі кажуть казка, всі кажуть мрії, всі кажуть те, що збулися якісь побажання, так іншим. Тому такі новорічні дива, які роблять керівники заклади разом з батьками, разом з підприємством, установами, організаціями міста. І ми підводимо такі підсумки сьогодні. Важко це проводити. Я хочу сказати, найважче вручати грамоти, тому що... Чому? Повірте, ви знаєте, я от для прикладу хочу сказати про те, що були в одному закладі, один з керівників району був присутній, і він заходив до цього закладу, ну просто прекрасно, там краса, він каже, Андрій Станіславович, каже, ну це перше місце, я кажу, не знаю, комісія буде працювати. І дійсно працює комісія, я вам чесно говорю, я не знаю до сьогоднішнього дня, не знаю, хто буде переможець, це моя принципова спочатку позиція, я не вмішуюся в жодні там визначення, тому що не хочу впливати, тому що було дійсно, що воно ну, оцінили, скажімо так, ну, як би сказати, коректна була оцінка, напевне. І важко вручати, тому що ти знаєш, що кожен попрацював. Кожен попрацював, кожен зробив казку в своєму закладі. Але десь вийшло зробити якусь, знаєте, таку, як кажуть зараз, фішку, придумати якісь такі... Щось таке надзвичайне. Надзвичайне, мабуть, так. Завжди от ми звертаємо увагу на те, щоб якась була новизна, щось таке нове. От у нас буквально і дуже приємно, що, от, скажімо, в цьому році в фестивалі дуже от, є нові керівники призначені до шкільних навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів, і от вони є переможцями. У нас по дошкільному навчальному закладу сьогодні гран-прі отримали. У нас є два гран-прі, і разом одні йдуть, в групі йдуть позашкільні навчальні заклади і заклади загальної освіти, школи йдуть, і садочки йдуть окремо. От сьогодні садочки отримали, керівник працює перший рік, і дійсно величезну роботу разом з батьками провели, і сьогодні отримали гран-прі.
і отримали також і інші, скажімо, наприклад, на краще прикрашення, і відмічено було на міських підсумках, це навчально-виховний комплекс номер 58. Я вам відео потім покажу, це не просто, це шедевр. Це ще навіть нікого сумніву не було, що це перше місце. І багато іншого можна розповідати про кожного, кожного прекрасно. І, знаєте, спілкуюся з багатьма батьками все, і кажуть, та у нас було найкраще, у нас було найкраще, а чого перше місце? Ну, це є, є фестиваль, є конкурс, повинен хтось бути відзначений. Ну так, щодо конкурсу, є номінації, є конкурс, є переможці. Давайте поговоримо трішки більше про номінації, розповімо нашим глядачам, що це було, які номінації, що саме в них робили учасники. Звісно, можу, скажімо так, саме головне, ну, напевно, не головне, в першу чергу, на що звертається увагу, це як прикрашений заклад. Тому що, можливо, на якийсь захід не всі діти там чи інших зможуть, мають змогу бути присутніми, а заклад має бути прикрашений. Тому що кожен розуміє, що заклади освіти, вони завжди в нашому місці, це такі острівці такої теплоти, такої доброти. І навіть кожні, я особисто, коли йду біля рідної школи, проходжу, бачу, як вони прикрашена, і дивлюся, і згадую. Тепло, ну, це на душі, мабуть. Тепло на душі, гарний настрій. І тому, що це ставиться, тому що заклади освіти, вони давно вже вийшли за свої кордони. І прикрашення закладів. Це перша номінація, одна із номінацій була. І одна із номінацій – це привітання. Це були мультиплікації, відео, які також ми розвиваємо, і дуже сильно в Сексанському районі, у нас на базі Соняха працює, відбувається ця робота. Там, в принципі, в кожному закладі проходить ця робота, саме розвиток таких журналістських таких здібностей у дітей, можливість мультиплікацію робити і таке інше. І ми також це підтримуємо, і хотів би відзначати, сьогодні у нас також є переможці. Ігрові програми, звісно, це свято, це якась ігрова програма, це свято в цілому, але є окрема ігрова програма. Тому що свято можна, ну знаєте, воно, ну свято – це великий комплекс заходів, а ігра і тема, ну також вони цікаві, так. І ми окремо також відзначаємо, звісно, самі свято. Свято і в закладі, які проводилися, і біля виконкому було ялинкове містечко, також там проходили такі конкурсні заходи, і називалося біля ялинкового містечка, також його відзначали ми сьогодні. Це те, що по конкурсам, ну, скажімо, основним. І, звісно, відзначали такі питання, як фішка року, відзначали там, ну, багато всього іншого, це великий процес. Я хочу сказати, що в цілому отримали, відзначено було 37 закладів. Ну, 37 грамм було, але вони деяких повторювалися, там трохи менше заклади, так. Але 37 грамм вручено і намагалися, скажімо, бути, скажімо, ну, максимально справедливими в цьому питанні. Тому, якщо, ну, інші заклади і батьки, хай, ну, з розумінням, тому що для кожного школи найкраща, дитина її виступала на краще. І в цьому ми ще на фестивалі також взяли, тому що, ну, дуже сильно працюють підприємці. Підприємці, які надають допомогу. Я хотів відзначити про те, що, от, наприклад, ну, я не хочу говорити тільки про відділ освіти, тому що це буде несправедливо. Саме за такому гуманітарному напрямку працюють 4 відділи у виконкому. Це відділ освіти, відділ культури, відділ у справах сім'ї і молоді і комітет спорту. І кожен з них працював за цим напрямком. Якщо говорити про спорт, це організація «Ялинки на воді». Я вас запрошую на наступний рік побувати на цьому просторі. Це шоу. Це шоу на воді, це щось неймовірне. Це те, що за напрямком. Ну, скажімо, якщо відзначати такий момент. Якщо говорити про культуру, то, ну, якщо для прикладу, наприклад, Палац культури мистецький, так. Який знає Артема, називають, ну, можете собі представити, 25 заходів, масових заходів, 25 вистав. І 4 дискотеки. Близько 12 тисяч учасників. 12 тисяч учасників. Ну, це просто неймовірна цифра. Це неймовірно, так. І також працювали, дуже сильно працювали. Це і у нас і Палац культури Саксаганський, і Саксагань, і Ляльковий театр працював у нас. І це велика робота. Служба у справах дітей, вони взагалі в останні роки працюють дуже креативно.
і вони за напрямком працюють благодійної діяльності, звертаються до підприємців, які мають, скажімо так, установи, я їх можу назвати, хотів би назвати це, наприклад, такі як Святошин, Шелтер, Челентана, Лісова Поляна, які організовують для дітей заходи. Це і майстер-класи святкові, це і безкоштовні, безкоштовна якась підтримка. Абсолютно. Так? І для дітей пільгових категорій. Я відзначаю те, що Саксаганський район має найбільшу кількість дітей пільгових категорій. Ми говоримо про сиріт, ми говоримо про інвалідів, ми говоримо про багатодітні СЖО, ми говоримо про учасників АТО, дітей учасників АТО і ті дітей, батьки, які загинули, і інші напрямки, ті самі переселенці. Це те, що пільгові категорії. І звертаємо на них увагу в першу чергу. В першу чергу і по закладам, і пільгові категорії, і обдаровані діти. Це також ми тендим, щоб їх звісно, відзначити. Потрібно тепло якесь, так, якась увага. І, так, тут, ну, ви знаєте, ну, от, я впевнений в своїх словах про те, що є, на жаль, такі, впевнений, що є такі діти, які, напевне, цю каску їм ніхто вдома не покаже, цю ялинку, які, ну, просто, можливо, і батьки не зможуть купити, і ті подарунки отримати. А ми це робимо, і робиться це в міського бюджету, відділ освіти департамент освіти виділяється ці кошти на закупівлю для пільгової категорії, ми їх закупаємо і також на цих святах, направлено для дітей. А ті благодійники є. Дякую вам, шановні ви, скажімо так, золоті люди. Я думаю, це віддасться вам, ну, сповна за таку благодійність. І сьогодні ми також їх відзначали за напрямком освіти. Mm-hmm. Така робота, я ж говорю про те, що якщо в Саксанському районі, ну, ми намагаємося, у нас більше 21 тисячі дітей по закладам виховуються, навчаються, ми намагаємося, ну, жодну дитину не обійти увагою. Тому це дуже така благородна справа. Да. І давайте от на таку хорошу доброноту. Наприклад, в кожній номінації були учасники. Наприклад, що вони робили? Той, хто виграв, що він зробив в кожній номінації? Прикрас, фішка року. Да. Ну, я хотів би, ну, я можу говорити, ну, не хочу про це говорити, дозвольте, я вийшов відзначу, тому що один керівник сьогодні підходить, каже, не снісаєш. Ну, як же так, кажу, у нас на міському конкурсі перше місце, а тут третє місце. Mm-hmm. Ну, якщо зараз почну когось свої... Ну, от, наприклад, що гарного ви бачили? Їх 60 в нас Оксанській районі, 60 закладів, якось зараз виділили. Я хочу сказати про те, що прикрасили всі абсолютно. Як це? Які прикраси? Прикраси те, що зараз в цьому році, і батьки це помітили, і також звертали увагу, тому що і колеги наші ж діти ж навчаються, про те, що дуже багато місць для фотографування. Uh-huh. Вона не просто там прикрашена якимись там сніжинками, а там є місць, якесь там креселко, uh-huh. там якийсь там, скажімо так, казковий будиночок, де вони приходять і за фотографії почудові получаються. І хочуть це сфотографувати. І от ми це на це звертаємо, тому що, ну, розумієте, воно потрібно не просто на нього дивитися, так. Його треба пощупати, його треба з ним погратися. І такі запитував одного керівника, говорю, де ви придумали? Я ще такого не бачу. Каже, Андрій, знає, тому що це ж дивилися, знайшли десь схоже в Німеччині, десь на якомусь сайті побачили, зробили під місцевий колорит, і такі получилися прикраси. Лад, да. Ну, вони дуже креативні. Вчителі, вони, ну, в дитячі садочки це взагалі це окрема тема. Це люди, які завжди роблять казку, не тільки на Новий рік, вони на кожному святі роблять. Напевно, не стільки важлива перемога, а скільки емоцій, коли діти це все роблять разом з дорослими, так. Коли це все залучається, мабуть, дуже абсолютно. Приємно їм це так. Робити. І батьки дуже, скажімо так, ну, можливо, не так, як би хотілося в повній мірі, але так. Те, що набагато більше почали, і так ви дуже вірно це сказали, ми також питаємо, наскільки батьки беруть участь. І коли вони спілкуюся, там, бачу, ну, часто з батьками, кажуть, ну, подивіться, це ми тут вечором приходили по 2 години, тут робили оце, подивіться. Ну, класно. Ну, ви знаєте, згадуєш і своє дитинство, тому що і дякуєш своїм батькам. Я думаю, що ті діти, які є, вони будуть вдячні за ту сказку, яку подарували. Тому що кожен з нас був і навчався, і знає, які нам казки робили. І я думаю, сповна треба і віддячити, і ту любов передати наступним поколінням. Так, однозначно. Так? От підсумки, які були проведені в ДК. Що там було? Що це було за вистава? Кого нагороджували? Як це все відбувалося? Так, нагороджували. Ми зробили такі 4 блоки. Так. Перший блок, ми його назвали
саме спонсорської допомоги, благодійність. Ми відзначали ті підприємці подяками голови районної міської ради, за ініціативи якого це взагалі все відбувається. Це Валерій Вікторович, це Саксаганський район. У нас нема великих підприємств. У нас є те, що найкраще виходить. Да, у нас є діти. Найкраще виходить. Тому ініціативи голови саме це все проводиться. І сьогодні ми його подякуємо, відзначали підприємців, які надавали допомогу. Це було, може, фінансова допомога, це, можливо, якісь там автобуси. Ми дивилися, можливо, не всіх відзначили, але ті, які найбільше надавали допомогу закладам, і, зокрема, і проведення цього свята, ми всіх відзначали. Це перший блок. Другий у нас, що це саме визначення по групам дошкільні навчальні заклади, тому що школи і дошкільні навчальні заклади треба розводити в кінці. Це інші можливості, чи інший підхід абсолютно в організації. Тому ми визначали блок такий був дошкільних навчальних закладів, там визначали номінаціями. Ті, які я назвав, вони були і в школах присутні, і в садочках. Але ми їх розвели по групам, тому що нерівні можливості і різний підхід. Другий – це був саме питання загальноосвітніх навчальних закладів, це відзначення і позашкільні навчальні заклади. Ми в цьому році об'єднали їх в єдиний блок. Раніше були позашкільні навчальні заклади, але у нас їх не настільки багато, і вони, в принципі, потужності… Чи можна було? Да, вони потужності однакові, тому так. І ми от далі зробили наступний блок – це взагалі визначення гран-прі. Ми підрахували за всіма конкурсами, хто найбільше, і визначали заклади. І вперше ми ввели таку на такі дві подяки, відділ освіти висловлював подяки саме, ми називаємо її номінацією «Наші друзі». Ми сьогодні, люди краще зрозуміють назву таку військовому ліцею, Суворовський ліцей, там сьогодні керівник був присутній, ми також йому дякували, тому що велика допомога на протязі всіх свят була з їхньої сторони. І висловлювали сьогодні подяку Палацу культури мистецький. Це дійсно це ті заходи, і хотів би, користуючись нагодою, подякувати департам і подякувати всьому колективу, тому що величезна організація. Хто не побував на тій касі, яку робив мистецький, то багато втрат, а хто був, то багато для себе. Тому що прекрасне було це свято. І ми сьогодні дякували, я хотів би подякувати і в культурі, безпосередньо керівництву в департаменту, що вже не приймає культури міської, тому що мали підтримку, надали нам можливість саме проводити заходи в мистецькому, тому що це палац, це краса, це великі розміри. І тому ми сьогодні також відзначали як друзів і дякували їм за це. І таке, як я вже сказав, визначені два гран-прі у нас в цьому році. Те, що молодий керівник, це 264-й дошкільний навчальний заклад, став переможцем. І вже досвідчений керівник – це Криївська загальноосвітня школа номер 68. Найбільшу кількість балів набрали. Людина, яка пропрацювала з перших днів у закладі 68-ї школи, і молодий керівник, який прийшов. Класно вийшлося. Ніхто не думав, що воно так буде, але так сталося. Дякую за відповіді, дякую, що завітали. Дякую вам. За таку відверту та приємну бесіду. Це проєкт «Інтерв'ю дня» у студії Владислав Новіков. Говорили про підсумки фестивалю «Новорічні дива 2019». Гостем сьогоднішньої нашої теми був Андрій Івенов, начальник відділу освіти виконкому Саксаганської міської ради. До зустрічі!